3 годин ночі я почув тріск. Відкрив двері із спальні і пішов дим. Кандидат у нардеп Олександр Данильчук згадує минулу ніч. За півгодини вогонь знищив будинок його родини. А це оселя вже зранку. Доки тліє дах, родичі розгрібають згарище. Пожежа знищила покрівлю і кімнати другого поверху. Коли зайнялося, в будинку було четверо душ. На щастя, ніхто не постраждав. Відомим Олександр Данильчук став півтора місяці тому. Колишній бютівець, заступник голови Рівненської облради, один із перших, кого люстрували за допомогою смітника за звинуваченням у співпраці з регіоналами. Та запихай, закривай! Тоді Данильчук не надто пручався, усміхаючись зі смітника, називав народну люстрацію політичною розправою конкурентів. Нині ж підпал будинку теж прямо пов'язує з бажанням дістати депутатського мандата. Опоненти, конкуренти хотіли мене залякати. На цих виборах він посів друге місце. За даними ЦВК, йому забракло 500 голосів. Щоправда, сам Данильчук певнить, на 18 дільницях вибори сфальшували. Тож підсумки тепер розкаже в адмінсуді. Сьогодні важливе слухання. Основна версія – це підпал якраз через сьогоднішній суд. Чи то, що сьогодні якраз розглядається в суді, зобов'язати окружну виборчу дільницю перерахувати 18 дільниць. Колишні однопартійці з Батьківщини, а нині опоненти Погорільця, всі звинувачення заперечують. Наш кандидат до цього ніякого відношення не має. Наша політична сила ніякого до цього відношення не має. Винних, кажуть, треба шукати серед тих, хто Данильчука в сміттєвий бак засунув. Тим часом той уже написав заяву до міліції. Там нині чекають на висновки пожежників і криміналістів. Попередньо це таки підпал. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна СТБ».